Відкриття магазину випічки, точки швидкого харчування, пошиття і ремонт одягу. Ці ідеї планують реалізувати у рамках проекту «Рука допомоги». І саме Полтавщина є одним із пілотних регіонів, де переселенці і малозабезпечені можуть отримати кошти на втілення власних мрій. Те, що проєкт здійснюється фінансування на поворотній основі, дало можливість, на сьогодні, я думаю, маю вже надію, що 46 малозабезпеченим там тисячі приміщеним особам і 26 суб'єктам підприємницької діяльності там розширити бізнес, а тут розпочаткувати, бути успішними. Всі пілотні проекти здійснюються, ніхто не призупинив свою справу, але найбільш успішними, я вважаю, наприклад, пілотний проект, коли в Диканському районі розпочата власна справа по виробництву виробів із деревини. Цьогоріч в області успішно реалізували бізнес-плани майже 100 учасників та отримали фінансування. Ірина Калюжна планує відкрити власний магазин випічки, кондитерки у Чутовому, а Ірина Коломієць – точку швидкого харчування. Це буде магазин випічки, кондитерки, але буде зроблена методика не на дрожжевому тісті, так як це звичайні пиріжки чи жарені. У нас це буде листове тісто, так як це розраховано здебільшого на школярів, так як воно буде знаходитися поруч біля школи. Там будуть молочні коктейлі, чаї, різні соки. У нас є двоє діток, і ми не могли їх просто залишити вдома, і вирішили на сімейному совіті залишитися тут, в Україні, і щось створити своє, а іменно це фастфуд. Для відкриття нашого ФОБа нам потрібні кошти в 68 тисячах 800 гривень. Пілотний проект «Рука допомоги» реалізує Міністерство соціальної політики України за підтримки Світового банку в Харківській, Полтавській та Львівській областях. А з 2018 року також в окремих об'єднаних територіальних громадах Житомирської, Донецької та Чернігівської областей. Цьогоріч з державного бюджету на нього передбачили 20 мільйонів гривень.